Привіт, хлопці, дівчата. Ми в великому периметрі Котомистечка. Я дуже хочу подякувати цим чудовим волонтерам, які полагодили нам зламаний вітром паркан. Тому що паркан уже, вибачте, більше 4 років, він тут з 2017 року стоїть. І він явно будувався як, знаєте, така тимчасова споруда. Але тим не менш, паркан існує досі. Всі ми постійно потребуємо якогось ремонту і перш за все допомоги руками. Ми дуже шукаємо волонтерів, які знають, що таке шуруповерт, що таке шурупи, що таке ремонт і будівництво. І завдяки зусиллям таких волонтерів ми вже склали перші два будиночка у 2021 році. Я маю на увазі нових котобудиночка. І якщо ви будете приходити до нас ще, то котобудиночки ставатимуть все кращими, все теплішими. І всі наші 110 котиків мають тепло взимку, матимуть. Завдяки вашим волонтерським зусиллям. Так що чекаємо вас щодня, ну і особливо на вихідних, хто коли може. Можете дзвонити нам за контактами, зазначеними під цим відео. І чекаю всіх гостів, щоб такі от киті жили в теплі. Маня-маня. Маня-маня. Ото-ото.